Щодня вранці ватерполісти «Динамо» на тренуваннях. За 4 місяці без басейну їм потрібно відновлюватись у експрес-режимі. Перед поїздкою на 3-4 тури чемпіонату України у Кам'янське динамівці мали всього 15 тренувань на воді. Дуже важко було повернутися до гри і відчути м'яч, воду. Зараз повернулися до роботи і думаю, що до останнього туру добре підготуємося і повернемо це відчуття. Матчі із Маріуполем «Динамо» впевнено виграло 18-7 та 12-5. Перша гра зі збірною Харківської області теж минула без пригод – 11-7. Після першої гри я був впевнений, що ми спокійно так само доведемо і другу гру до логічного завершення, до перемоги. За день до того ми грали з Харковом так само і перемогли. І я не скажу, що була дуже напружена гра, ми всю гру вели і десь розслабились вже на другу гру. Перший період львівська команда повністю віддала суперникам. Було багато помилок в захисті, проблем з реалізацією моментів. Дуже багато було набросів, нам зі стовба забили з гри, здається, 2 м'ячі. Коли почались ці помилки, морально дуже важко було повернутися і відновити свою гру. Шанс був в 4-му періоді, але вже в 4-му всередині я помилився і так вже було пізно повертатися. У підсумку збірна Харківської області взяла реванш 7-5 і не дала львів'янам набрати максимальну кількість очок. Зараз «Динамо» лідирує і йде із 6-очковим відривом від харків'ян. Останні ще мають теоретичні шанси поборотись за чемпіонство. Якщо вони доженуть нас по очках, тоді вже буде братися в знаки різниця голів і таке інше. Але ми, я впевнений, що ми не будемо тягнути до цього моменту, що ми будемо намагатися з першої гри вирішити питання і, так би мовити, закрити ці всі питання ще в першій грі. Склад нашої команди дозволяє нам виігрувати цей чемпіонат без якихось пригод, але так сталося, що ми самі собі зробили ці пригоди. І тому настрій такий двоякий, але я думаю, ми напрацюємо все, свої помилки врахуємо. І на тур, який, дай Бог, відбудеться у Львові, ми підготуємося належним чином. У кінці серпня Львів прийме спарані 5-6 тури чемпіонату України із водного поло. Алла Васьковська, Ярема Мединський, «Правда тут, Львів».